Так, сьогодні в Брайтоні, в церкві All Saint, Memorial Day, з приводу такої сумної річниці початку повномасштабного вторгнення. Зараз триває підготовка, налаштовують все. Підемо, поки поспілкуємось з учасниками та організаторами. Дівчата, скажіть кілька слів, звідки ви, що ви зараз робите? Ви організатори? Ми допомагаємо організаторам, да. Ми зараз монтуємо фотовиставку робіт. Угу. Які ще були питання? Звідки ви? Я от звідси, я от з Києва. З Києва. Я також з Києва. А ви звідки? З Одеси. З Одеси. Дуже приємно. Дякую. Тут у нас буде такий дитячий куточок, бо діти є діти, їх потрібно якось займати. Да? Тобто тут багато іграшок і тут є така маленька кав'ярня. Це кав'ярня для гостей. Ірина, скажете кілька слів, бо ви ж основний, головний організатор події. Можна, до речі, вам подякувати за те, що взяли на себе таку місію важливу. Скажіть кілька слів. Я вам хочу подякувати. Будь ласка, приходьте, завітайте, приєднуйтесь до нашого дню, бо так хочеться вшанувати всіх і кожного, хто хоч як пострадав в цій жахітній війні. Дякую. Якщо я по собі так знаю, якщо я нічого дороблю, то я дуже зовсім розстраююся і йду to pieces. Важко заспокоїтись потім, так? А скажіть, Ірина, звідки ви? Звідки ви з України? З Одеси. З Одеси. Дякую вам. І я дуже намагаюся, що ви до нас приєднаєтесь, що наш захід поможе комусь пройти через цей тяжкий день. Да. Це дуже тяжко. І я знаю по собі, і безсонні ночі, коли думаю, А у вас залишились родичі в Одесі? Залишились? Мої близькі родичі залишились в Одесі, і в Харкові, і в Дніпрі. І я за всіх переживаю. За всю країну. Добре, дякую вам. Надіємося на перемогу. Дякую. Дівчата, добрий день. Скажіть кілька слів, як ви допомагаєте організовувати цю подію. Я бачу, ви наготували вже кіпу смаколиків, да? Ну, так і допомагаємо. Так і допомагаємо. А скажіть, звідки ви кілька слів? З Харкова. Харків? Так. Ви? Харків. Суми. Я з Черкас, але вже тут довго живу. Я з Вишневого, невеличке містечко під Києвом. Я знаю, бо я з Києва. Привіт Вишневому. Дякую вам. Дякую. Так, а це у нас українська жива бібліотека. Тобто люди, які на якийсь час стали книжками і розповідають свої історії. Давайте подивимось, що всередині. Де вона? Влада? Поможи, будь ласка. Ніжна, сильна твоя.
hi, I'm Oliver. I'm part of the choir today. I joined the choir a few days ago. My friend Nastia just asked me to join. There we go. And I've been learning a part in the song, but I don't speak any Ukrainian, so I've just So how you noted it sing in down. Ukrainian song? I just did it by ear and wrote down what I heard, and so it's just I've got some nonsense words that I can get, but it's but yeah, it's a great place, and it's a good cause, and yeah. What do you think about the war? I mean, it's terrible. Ой, у лузі червона калина похилилася, щось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну марширують наші добровольці у кривавий танк. А оце керівник цього чудового хору, який ви щойно почули. Як вас звати? Представтесь, будь ласка. Вітаю, мене звуть Н.Вальда, я режисер і продюсер з Києва. Ми приїхали у квітні минулого року і я зробила ще з Latest TV, вони підтримали, ми зробили міжнародний кінофестиваль великий, який називався «Птах», український міжнародний кінофестиваль. Я працюю на телебаченні телеведучою зараз на новинах із України, а оцей чудовий колектив, це дівчата, вони співають, вони всі професійно співають, вони дивовижні, і мені дуже хотілося, щоб вони мали змогу продовжити свою творчість тут, тому ми зробили такий колектив. Один одного, як ви знайшли, як довго ви готувалися? Ну, дала об'яву з інтернету, моя дочка теж співає, вона акторка професійна, Анастасія Богданової, чудова співачка, вона вже її тут добре знають. Інші дівчата по інших колективах хтось співав, або хтось співав сам. І так вони всі докупи склалися, і зібрали, ми почали працювати над новими піснями, і так воно склалося. Зараз нас запрошують, ми виступали вже на вечорі Холокосту присвяченому, і там дуже сподобалося, і нас зараз почали запрошувати. Тому я сподіваюся, що цей колектив зараз тут буде теж, в ньому буде потреба, і нас буде запрошувати і далі. У вас залишились родичі в Україні зараз? Так, в мене залишилися родичі, я дуже за них хвилююся, там є маленька дитина, там так, є. Переживаємо всі, як воно буде. За участь і за... Дякую за те, що організували таку чудову акцію. Це дуже потрібно, це дуже важливо, щоб воно було відзначене, щоб тут українці збиралися і слухали українські пісні, вірші, літературу, щоб підтримували свою особистість, свою культуру. Як ми зробили кінофестиваль, дуже багато прийшло, і дуже були люди щасливі, що вони мали змоги побачити теж наше українське кіно. Тому робимо общу справу і дуже дякуємо вам, як організаторам. My name is Bishop Nicholas Holton. I'm an interim minister here at All Saints Church, and it's a privilege for us to be a place of sanctuary for those of you who come here week by week, and a place where all of us can meet today to mark this first anniversary of the war. You are the salt of the earth, the light of the world. May the Lord bless you and keep you. May the Lord make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord look kindly on you and give you peace. My brothers, my sisters, may the Lord bless you. Amen. Amen. Thank you.
So hello, I'm Lizzie Dean, I'm the Mayor of Brighton and Hove, and we're here today on the first anniversary of the invasion into Ukraine, which has been the most terrible thing for the Ukrainian people and such a disruption to their entire lives, their homes and their families. We're delighted to welcome refugees from Ukraine here in Brighton and Hove, and we have forged a wonderful community of Brightonians and Ukrainian people that we're happy to support you, and we do support you in as many ways as we possibly can. By coming here today, I hope to be showing my personal support and the support of Brighton and Hove to the Ukrainian people. How many Ukrainians are in Brighton right now? Well, I believe a year ago there were only a couple of dozen, but now there are over 500. And many of the people before didn't really know each other, whereas now they come together. Here in this church on Saturdays, for example, they have created a wonderful Ukrainian community. Thank you so much. Just for a moment. After the main part, we will have many talks, and we will have living library, and we still have photo exhibition and information about Ukrainian community of Brighton. Це одна із організаторів сьогоднішньої події. Іра, скажіть, будь ласка, кілька слів. По-перше, звідки ви з України, як ви тут опинились, і що ви робите для громади і для допомоги Україні зараз? Так, я народилась в місті Коростень Житомирської області. Більше життя я жила в Києві. Тут я вже 6 років по робочій візі мого чоловіка. І, скажімо, з першого дня повноцінного вторгнення ми почали щось робити. Спершу щось це було просто вийти на вулицю і розповідати людям, що відбувається. Потім щось перетворилося на збір гуманітарки, потім щось перетворилося на інформацію для тих, хто прибуває, потім знову збір гуманітарки, потім організації. Я знаю, що останній раз 5 тонн гуманітарки доправили до України. Так, але я ще 5 тонн, я не уявляю, скільки це машин. Це не так багато. Ну, скажімо так, стандартна вантажівка має 1,5 тонни. Те, що в нас було, нам забирали 2 вантажівками, якось вони там вмацювали. Але в Україну вони взагалі їхали у складі більшого вантажа в 40 тонн. Що саме ви збираєте? Генератори, я знаю, так? Ми збираємо генератори, ми відправляли цього разу теплі речі, ми відправляли предмети гігієни і особистої, і жіночої, і трішки було іграшок. Перед Новим роком ми відправляли подарунки. Одна з наших волонтерок, Юля, вона була як нашим Сантою, вона організувала збір подарунків, і ці подарунки поїхали в Харків дітям, тим, які були поранені, і тим, хто зараз в госпіталях. Дякую. Сьогодні ви організували таку... Ну, скажімо, ви мене питали, хто я така. Я голова організації Stand for Ukraine Brighton and Hove. І я одна з основних організаторок усього. Ну, тобто, у нас є 3 основні організаторки: Ірина, я і Юля. І далі до нас доєднуються, нам допомагають, і вся громада, як один, починає працювати. Всі, бо тільки разом ми можемо впоратися і подолати. Дякую вам за все, що ви робите. Відзначити мужність і стійкість українського народу у боротьбі за свободу. Я коротенько нагадаю, яка в нас сьогодні програма. У нас основна частина, у нас працює жива бібліотека. Після основної частини будуть 4 міні-розмови, міні-дискусії, а також у нас є фотовиставка і виставка про українську громаду. So, I briefly, just for a mind, after the main part, we will have mini talks, and we will have living library, and we still have photo exhibition and information about Ukrainian community of Brighton and Hove. Дозвольте мені представити мою співведучу Віта. Прибула до Брайтона
рік тому українська волонтерка, яка займалася волонтерством в Україні, в Києві, і не полишає цієї справи і дотепер. Вітаю всіх. I'm sorry, let me introduce my co-host. It's Vita, Ukrainian volunteer. She was volunteer in Ukraine. She came here 1 year ago, and she's still volunteering and supporting Ukraine. Вітаю всіх. Звичайно, хотілося б зібратися за кращої нагоди, але ми не обираємо нагоди, нагоди обирають нас. Вітаю Кіру. Кіра живе у Брайтоні 6 років. Це перша людина, з якою я познайомилася, яка підтримує усіх новоприбулих українців у Брайтоні, за що ми Кірі дуже дякуємо. We'll be singing a very interesting song, which was written by Ukrainian famous singer Kaska, and it reflects her own experience of war. Настя буде співати дуже особливу пісню, яка написана українською співачкою Каскою, яка відображає експірієнс Каски, тобто цієї авторки. Зранку і
повномасштабного вторгнення. І це дуже така, хочу сказати, сенситив тема для мене, не можу згадати українське слово. So I will read a poem which I wrote on the second or third day of the war. So, and you can see the translation on the screen. Я прокинулась ще з позарання. Від удару трусилась земля. Десь у небі, немов на прощання, ще виднілось крило журавля. І так гучно лунала сирена. Доню, швидше біжу в метро. Не забудь ту жахливої сцени. Мамин плач і поблідле чоло. Що кидати в рюкзак? Що робити? Як покинути рідний свій дім? І здавалось, наступної миті небо впаде над домом моїм. Так ми бігли в метро, під сирену. В мами брат на руках, в мене дід, пригинаючись, проклинаючи всі ці системи і пригинаючись коло воріт. Як спустились в метро, стало серце. Скільки людей, а скільки дітей. Скільки сліз проливалося, Боже, через сотні невинних смертей. День минув, а за ним минув другий. Ми забули про сонце і про сон, лиш читали й читали новини. Хто помер, хто потрапив в полон. Раптом сонце з'явилось на сходах і тягнуло великий пакет. То не сонце, то ядерно-жовтий, волонтера яскравий жилет. Волонтер підійшов до малого, в літачок спритно склавши папір.
На, тримай, друже. Він незвичайний, він чарівний. Ти тільки повір. Так, я знаю. Я виросту і також хочу мати літак і радар, щоб танки ворожі збивати, як в новинах збивав Байрактар. Ось тоді я повірила в диво. І у те, що лиш дайте нам час, ЗСУ знову чистять кордони. І що єдність врятує всіх нас. Наш народ є сильнішим, ніж будь-хто. Ми – мистецтво, ми – сила, ми – людь. Наша сила у єдності, браття. І важливо про це не забудь. Низько не клонуся в перечутті невідомих верств, що жив, любив, не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народи мій, до тебе я ще верну, і в смерті обернуся до життя. Своїм страждущим і незлим обличчям, як син тобі, доземно поклонюсь. І чесно гляну, чесні твої вічі, і чесними сльозами подивлюсь. Так хочеться пожити хоч годинку, коли моя розів'ється біда. Хай прийдуть гості Леся Українка, Франко, Шевченко і Скорota. Та вже мовчи, заблуканої пущі, жаремствуй, позираю вглиб, у суще, що розпукнеться гнедуще, і ружею розквітне коло шиї. Thank you so much for all of us British people like guardian angels. You are our wings. But I think that my Ukrainian people, guardian angels for all Europe. And it's my poem for you. I wrote a poem in Ukraine by Ukrainian, and first time in my life, and I wrote by English. British people, you are the best people ever. In your warmth, we can't forget never. Your royal heart forever stay in our soul part. When in my country was tears in the war, British Parliament made in you law. The program Hopes for Ukraine. You support us, you help us to kill our pain. We wish you, we bless you for long and long life, because British people will always stay in my life. Thank you. To have very special guests today. And we hope that our guests can tell a couple of words for us. And now we are inviting the mayor of Brighton and Hove. Please come. Зараз у нас дуже багато чудових гостей сьогодні. І ми дуже вдячні за те, що вони прийшли. І зараз до нас прийшла мер Брайтона і Хова для того, щоб сказати кілька чудових слів. Thank you very much, and thank you very much indeed for inviting me here to share your event with you here this afternoon. We're here today because a year ago at 3:40 in the morning on the 24th of February last year, the lives of all Ukrainians were changed forever when Russia invaded their country, your country. No one, anywhere, should ever have to have their lives disrupted through bombings and shellings, to lose their homes, their families, their loved ones, their friends.
And so we are very pleased here in Brighton and Hove to welcome the people of Ukraine here in our community. We're very proud of the fact that we are a city of sanctuary, which is part of a network of cities across the country that welcomes refugees from around the world. And we're very pleased that you have chosen to make our city, Brighton and Hove, your home too. We welcome you and we do share with you your sorrow and your pain. And we are overwhelmed with respect for your courage and your bravery. The soldiers back at home, who has already been said, were ordinary people with ordinary lives just a year ago who are now soldiers. And their families, their wives, their children, their mothers, their sisters, who fight here on their behalf, lobbying with us for parliamentary and other support to raise money, to gather clothes and essentials to send back to your home. And we would like to continue to support you for as long as this is needed. I feel quite sure that the date, the 24th of February, will always be a most important date in the Ukrainian calendar. And I imagine that this time next year, we'll be gathered here again. But I do hope that in that event, we will be here celebrating peace and not a continuation of the war. And that is so much our hopes for you. But in the meantime, there's never anything good that ever comes from war, but one small thing that perhaps has come of this one is the forging of what I hope will be an everlasting friendship between the people of Brighton and Hove and the Ukraine, and that will continue to last. And that whilst you are here, you continue to enjoy living in Brighton and Hove and continue to receive our support for you. Thank you so much. Good afternoon. I'm Councillor John Alcock, and I'm honoured to be here with other city councillors. Доброго вечора. Я канцлер Джон Алісон, і я дуже щасливий бути тут разом з іншими канцлерами міста. The other councillors are Councillor Wilkinson, Councillor Grimshaw, Councillor Theobald, of course Madam Mayor, who you've just heard from, and particularly Councillor McNair, who I know has been a big advocate of Ukrainians in the City Council. Yes. У нас дуже багато сьогодні членів міської ради. Пан Джон назвав їх всіх, включно з пані мер і з консулером Алістером Макнеєр, який, я думаю, найгарячіший прихильник української громади в міській раді. In Britain, my generation and our children have followed, and those that have followed have been fortunate to live in peace in the UK. В Британії люди мого покоління були щасливі жити в мирі. And that's thanks to the sacrifice of others in many wars. І це завдяки тому, що багато людей склали своє життя, принесли його в жертву під час багатьох світових війн. However hard we try, як важко, як сильно ми не намагалися, we cannot fully feel the depth of hurt and worry and grief that Ukrainians must experience every day since Putin started his unjustified and cruel invasion of your country a year ago. Як би ми не намагалися, ми не можемо до кінця зрозуміти біль, страждання, і навіть просто відчуття людей, які потерпають від повноцінного вторгнення військ Путіна в Україну. But we have also seen how Ukrainians have shown incredible courage and resilience in the face of conflict. Ми також бачимо, як українці показують надзвичайну сміливість і надзвичайну стійкість
перед обличчям конфлікту. And to those of you here that have had to flee your country and live in our city, і для тих з вас, хто був змушений покинути вашу країну і жити в нашому місті, I want to say that we believe in your right to live free. Я хочу сказати, що ми віримо в ваше право жити вільно, Free from fear, вільними від переляку, від страху, free from threats, від переслідувань, free from being intimidated, від того, щоб вас ображали, переслідували, принижали, free from violence and terror, вільно від насильства і жахів. because these rights are fundamental to all our ways of life. Тому що саме ці права є основою життя. And that's why you are always welcome to our city of sanctuary. І саме тому ви завжди бажані гості в нашому місті, яке надає притулок. And that's why we must and will stand in solidarity with Ukraine. І саме тому ми маємо і будемо бути солідарними з Україною. And always fight with Ukraine for a peaceful future. І завжди боротимемося з Україною за мирне майбутнє. I'm also pleased to be here today to bring a message from Peter Kyle, who's the MP for Hove and Portslade. I'll read it in English and then. Зараз нам надіслали повідомлення від Пітера Кайла, одного з членів британського парламенту від Брайтона та Хова. So, on this day of reflection, this is Peter's message. On this day of reflection, I was to add my voice to yours in saying, we just hope for a Ukraine victory. We don't just hope for it, but we believe in it. We have a duty to support Ukraine's fight for freedom, liberty and victory. And at this critical moment in the war, I am proud that the UK and NATO allies will stand with Ukraine for as long as it takes. Putin must be clear that things will get harder for him, not easier this year, and that democracy will always prevail. For the brave people of Ukraine, I join you in hope. And for the atrocities that have been committed and you have suffered, there has to be justice, proper reparation and compensation in the rebuilding of your country and people. I'm particularly proud of the community in Brighton and Hove who have shown so much kindness in the face of such horrific circumstances. People opened their homes without a second thought, and I received hundreds of emails and letters from people asking what they could do to help. We will continue to listen to you. Ми будемо продовжувати слухати вас, work with you, працювати з вами, and support you підтримувати вас in becoming independent and active residents в тому, щоб ви стали незалежними і активними мешканцями міста. of this beautiful, diverse and close-knit city of Brighton and Hove. Цього чудового, різноманітного міста Брайтон і Хов. I have been a refugee myself. Я також був біженцем. I know what it means to be away from your own country. Я знаю, що це таке бути далеко від вашої рідної країни. From the people and places you love. Від людей і місць, які ви любите. I know what it means to lose family members. Я знаю, що таке втрачати членів сім'ї. Childhood friends. Що таке втрачати друзів дитинства. Neighbors. Сусідів. Work colleagues. Колег по роботі. It is painful. Це дуже, дуже боляче.
I pray for peace in Ukraine and in your hearts. Я молюсь за мир в Україні і в ваших серцях. Let the little girl, your daughter, the one whose story I've told you today, keep inspiring you and us with her defiance, resilience and spirit of solidarity. І давайте, щоб ця дівчинка, чиясь донька, надихала нас і давала нам приклад стійкості і солідарності. Stand strong and we stand with you. Будь сильним, і ми будемо з тобою. Thank you. Дякую вам. Дякую. Thank you so much for coming. I never take the generosity and kindness of this place and its people for granted. Thank you. Я ніколи не сприймаю щедрість і доброзичливість цього міста та його людей як належне. Дякую тобі. Finally, I want to speak to members of the Ukrainian community here today, some of whom I have been in contact with directly. Brighton and Hove is still with you and your homeland in the face of this unspeakable tyranny. The courage of your people will serve as an inspiration for generations to come, and we are proud to stand with you. Thank you for all for being here today. Slava Ukraini! Героям слава! Нарешті я хочу поговорити з членами нашої української громади сьогодні тут, з деякими з яких я безпосередньо спілкувався. Брайтон і Хов все ще з вами та вашою батьківщиною перед лицем цієї невимовної тиранії. Мужність вашого народу слугуватиме натхненням для наступних поколінь, і ми пишаємося тим, що стоїмо поруч з вами. Дякую всім за те, що ви сьогодні поруч тут. Слава Україні! Hi, I know you're one of the 1,000 hosts of the program, one of the British people who opened their door for Ukrainians. Could you share with us your experience to be a host? Hi, yes. You know, when the war started, the conflict started, this is something that I feel very strongly about. I have you know, many friends in Ukraine and have traveled there multiple times for work and privately and colleagues. So I felt an immediate need to do something. Whatever I did felt like it wasn't enough or it wouldn't be enough. And so me and my now wife had a conversation about what it was we could do. And when the UK government announced the refugee program that they would be hosted with locals, we knew that this would be the best thing we could do. But I think it's risky to open the door for the people you never met before. What do you think about it? Yeah, of course, there's always a risk. In our case, you know, we hosted people, not entire strangers, right? Friends of friends. So that makes it significantly easier. And at the end of the day, you know, even if there is a slight risk to us, you know, as you said, it doesn't compare to the need at hand, right? So the thought of complaining about the small risk we faced in the light of the situation of the millions of refugees felt inappropriate. Yeah, and what do you think about current situation in Ukraine? Well, we can only hope for a speedy resolution, the only resolution, of course. Do you believe in speedy resolution after the 1 year of invasion? I won't pretend to know what the military situation is like. All I know is that there can be no peace without a decisive Ukrainian victory, and no compromises can be made in that respect. Okay. And could you share with us one of the most tough things in being host and one of the most positive things to be the host? Yes, one bad thing, one good thing. I think
The toughness is just getting used to living with someone else again, someone else that isn't your partner. You know, I obviously had this at university and after, but it's been a few years since I lived with someone other than just my girlfriend. So it's that is the main thing that takes getting used to. You know, it's we don't have huge living space, so you know, sharing one kitchen, one bathroom. It just takes some getting used to. And on the positive side, I mean, just the overall experience, the new perspective gained, right? It puts everything into perspective, as corny as that sounds. It provides you with a completely different view on all the day-to-day issues, let's put it this way. And on a more mundane level, you can see the inefficiencies of the system in place here when you look at it from the perspective of a refugee without, you know, local knowledge. Okay, thank you so much for the conversation, and thank you for the support in Ukraine and Ukrainians. Of course, the least we can do. Він не почує сина сміх більше ніколи, більше ніколи, ніколи знову онуків очі перші кроки їх, більше ніколи, більше ніколи, лихо минає, біль лиш з роками. Кожного серця торкнулася люта війна. Ми пам'ятаємо.